Пане Микола, тобто ми зараз дивимося на конфліктну ситуацію. Ми сьогодні зранку бачилися на акціях протесту і, ну, дійсно, там нездорова ситуація, коли от відбувається таке, по суті, громадянське протистояння з поліцією, і яким чином це вже останні аргументи, я так розумію, що українське суспільство застосовує для того, щоб донести до влади все ж таки, що вони щось роблять не те. От з вашої точки зору, якщо б врегулювали питання оренди спочатку землі, тобто навели лад з реєстрами, навели лад якимось чином, хто є кінцевим там бенефіціаром, там орендарем цієї землі. Було б таке протистояння, чи все ж таки ні? Ну, саме перше, що земельне питання – це дуже складне і дуже тендітне питання. І не вирішене головне питання, яку модель аграрного устрою України збирається робити. А обіг землі – це інструмент, що ми хочемо зробити. Не вирішивши кінцевої мети аграрної реформи, ми беремося за скальпель і не знаємо, що робити. І самі не вміємо, та не хірургу ще цей скальпель попадає, а... Я думаю, що ми беремося за сокиру, а не за скальпель. Так от і дивіться, якщо ми будуємо згідно передвиборчих промов президента демократичне суспільство, і ми хочемо базуватися це на середньому класі, то середнього класу повинно бути 50%. Якщо у нас по 200 тисяч гектар в одні руки, то це 200 чоловік. То це ми будуємо демократичне суспільство, чи, можливо, феодальне. А якщо 200 чоловік, то це рабовласницьке суспільство. Починати з цього треба. І тоді дається відповідь. Якщо ми будуємо демократичне суспільство, а на селі це сімейне фермерство, то тоді пріоритет повинен бути сімейному бізнесу. Тому що чи є успішні там капіталісти? Є. Але вони будуть нести феодалізм або навіть рабовласницький устрій. Тому, якщо ми будуємо європейський устрій у себе, то ми європейську модель повинні сповідувати. Тому і кажемо, а скільки землі повинно бути необхідно у фермерському господарстві, щоб вона в повному обсязі фінансово забезпечила заможний рівень життя фермерської родини. 100 гектар степова частина – це отак. Якщо фермер на 93 гектарах сусід має двоповерхову будівлю, машину Ниву їздить по селу, машину Мерседес їздить в Київ і їздить за кордон скрізь, повністю забезпечена його родина, це, будемо казати, що робоче це місце, еталон. Фактично. Робоче місце з правом унаслідування, тому що маленьке, велике, всі, вони там працюють, вони вже учаться і вони будуть там і далі це працювати. Якщо ми це еталон кажемо, то ми повинні в нашій Конституції сказати, як поляки, що генеральна лінія або конституційно устрій сімейне фермерське господарство. От тоді вже будемо знати, скільки в одні руки, кому і все інше. У Польщі обмеження 300 гектар в одні руки, але розмір фермерського господарства 8-10 гектар. Чому? А тому, що там є обмеження. Продають землю лише тільки тому, хто живе і працює в цьому селі. Та ще й громадські організації кажуть, оцьому дать, оцьому не дать, оцьому дать. Але для цього необхідно казати, що і судова система, і розвинути громадянське суспільство. Нам ще скільки ого-го треба вчитися для того, щоб дійти до цього всього. В Німеччині так само. Ти не придбаєш спочатку, ти маєш там жити, і спочатку, якщо мають право придбавати ті, хто проживає там. Так. Якщо ти хочеш, а всі відмовилися, будь ласка, але переїжджай, живи і працюй. І розвивай, роби фінансову базу для громади. Прошу.